Якою б не була погода, в оселі може бути тепло і радісно. Головне – взаєморозуміння і добрий настрій. Ера будівництва завітала до французького кварталу. Дізнатись, на якому етапі це будівництво і що залишається зробити в комплексі будівельникам у 2016-му. Масштабне будівництво французького кварталу в самому центрі Києва стартувало на початку 2013-го. Тоді у Київміськбуді планували, що за 3 роки на вулиці Анрі Барбюса постане житловий комплекс площею понад 91 тисяча квадратних метрів на 1229 квартир з підземним паркінгом, затишним внутрішнім дворовим простором і повною інфраструктурою, офісними і торговельними приміщеннями. Але вже за 2 роки комплекс із 5 черг будівництва практично готовий. Інвестори з даних новобудов отримали можливість робити ремонти. Ми здали 4-ту чергу будівництва в експлуатацію. На процентів 90 готова 5-та черга. Також почали працювати над торгово-розважальним центром. Тобто пішли вже оздоблювальні роботи, майже закінчений благоустрій. Літом цього року повністю здамо комплекс. 2015-й комплекс зустрічав з уже встановленою 15-метровою ейфелевою вежею. 2016-й – з практично завершеним благоустроєм. Зробили всі дороги, які межують з комплексом. Тобто це вулиця Анрі Барбюса, Ковпака і Філатова. Про Францію тут нагадують зображення на стінах у стилі Прованс, а також панно на французьку тематику у під'їздах будинків і під ейфелевою вежею, де розташовані додаткові входи у паркінг. Між іншим, будівництво французького кварталу в Києві свого часу відвідували шейхи з Арабських Еміратів. Їм був цікавий український досвід зведення житла, а також його продажу. Про продаж окремо скажемо і ми. На квартири, паркінги та офісні приміщення у французькому кварталі, як і в інших новобудовах Київміськбуду, діяли знижки. За словами фахівців відділу продажу, і у 2016-му компанія не позбавить своїх покупців системи лояльності. Звісно, компанія «Київ-Верстрой» завжди вивчає ринок недвіжимості, спрос. І ніколи не було такого, що компанія «Київ-Верстрой» не предоставляла какой-то системы лояльности для наших покупателей. Заканчиваются одни скидки, начинаются вторые. Это наблюдаемые каждый год и новогодние скидки, и какие-то весенние скидки. Поэтому я не думаю, что в 2016 году этого не случится. Будут скидки, будут большие скидки. То милости просим в компании «Київ-Горстрой». Мы обязательно удивим наших инвесторов чем-то приятным. Обязательно будем помнить о том, что люди любят и положительно оценивают программу лояльности от «Київ-Горстрой». Поэтому у нас уже есть плани на 2016 год. Скоро об этом все узнают. Щойно про ці плани дізнається «Ера будівництва», відразу знатимете і ви. У французькому кварталі тим часом будівельники працюють з великою віддачею. Будувати такий комплекс – справа кропітка і потребує майстерності. Начальник дільниці Сергій Білошицький, який керує будівництвом від самісінького початку, каже, приємно працювати на такому масштабному будівництві і бажає, щоб в інвесторів справи складалися так само успішно, як і в будівельників, які у стислі терміни звели один з найкращих житлових комплексів столиці. Щоб цьому комплексі їм було якісно і комфортно жити. Щоб життя вирувало так, як швидко ми побудували, так, щоб і красиво в них йшло життя.